великий 5-годинний марафон поезії Шевченка та пісень на його слова. Я щиро вітаю вас усіх, хто прийшов до Шевченка на гостини. Доброго дня, дорогі земляки! Сьогодні ми з вами зібралися на цій площі, щоб вшанувати велику героїчну постать української нації, великого Кобзаря, який писав пророчі вірші про нас з вами, про Україну, Тарас Григорович Шевченко. Це величезний герой України, це людина, перед якою преклоняються всі України, українці. Ми захоплювалися його життям, захоплювалися його героїзмом, захоплювалися його любов'ю до батьківщини. Сьогодні майже в кожному маленькому селі, місті, містечку є пам'ятник великому Кобзареві. Його слова, як і завжди, актуальні для України. Я бажаю вам всім мира, я бажаю, щоб ми з вами частіше читали Кобзаря, тому що його вірші, його поезія дуже підходять до нашого сьогодення. Я хочу побажати нам всім, як сказав Тарас Григорович Шевченко, і на оновленій землі врага не буде супостати, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Шановне товариство, дійсно ми сьогодні зібралися всі тут на цій прекрасній площі біля пам'ятника Тарасу, щоб вшанувати його пам'ять, сказати добрі слова і сказати про те, що ми пам'ятаємо, завжди будемо пам'ятати і будемо навчатися тому, що він нам заповідав. Він був простою людиною, але разом з тим він був творцем, він був художником, поетом, прозаїком, а головне, він був мислителем. І в його серці ніколи не згасала любов до простого люду. У своєму великому серці він збирав усі горести людей і їх обогрівав. Обогрівав своїм словом, яке ми пам'ятаємо з дитинства. Мені 13 минало. Думи мої, лихо мені з вами. І заповідь Шевченка ми пам'ятаємо. Не скаржився, мовчав, не плакав ні від чого, нічого. Якось жив і якось не вмирав. Вернувся в Петербург, і ось у Петербурзі, після таких років, такої самоти, овацію таку йому зробили друзі. І він не зміг іти. Він прихилився якось до колони. Сльоза чомусь набігла до повік, бо знаєте, із каторги в салони не зразу усміхнеться чоловік. Тож зустрічаємо Шевченка, ми будемо його вічно зустрічати. І не лякаємо його нашою формою, а більше вникаємо в зміст його поезії і в його слово, яке кликало до життя. Дякую за увагу. І голос той, і ті слова йдуть між люди, похилившись, не те, щоб дуже зажрившись, а так на палубі стояв. І сторч на море поглядав, мав на Юду за туманом, як каже, стала виглядать червонолиця Діана. А я вже думав спать лягать, та й став, щоб трохи подивитися на круглолицю молодицю, чи теє дівчину, матрос, на такий земляк наш зустрівної. На вахті стоя, журився сам собі чогось. Та
заспівав. Звичайно, тихо, щоб капітан не чув без лиха, якийсь лихий, хоч і земля. Звичайно, що не всі, а так, хоч деякі. Крутий байрак, неначе циган, чорний, голий. В діброві битий або спить, а по долині по роздоллі і степу перекати поле, крутим ягнятичком біжить до річечки собі напитись. А річечка його взяла та в Дніпр широкий понесла, а Дніпру море на край світа. Билину море покотила та й кинула чужині. І жаль тобі їй стане, малої билини. Підеш собі зажурившись гаєм по долині. Гай шепоче, ну це лози, яру при дорозі. Думи душу осідають і капають сльози. І хочеться сподіватись, серцем розповити. І хочеться, Боже милий, як хочеться жити і любити твою правду, і весь світ обняти. Благо тобі, друже брата, як є в тебе хата. Благо тобі, як у хаті, є з ким розмовляти. Хоч дитина немовляща, і воно вгадає. Твої думи веселіє, сам Бог розмовляє непорочними устами. Стало вже доброю традицією, впродовж вже 5 років, в день пам'яті Тараса Григоровича Шевченка на цьому місці проводити літературно-пісенний марафон, де кожний бажаючий може вийти до мікрофона і почитати вірш про Шевченка, вірш про Україну, висловити своє ставлення до великого Кобзаря. Ініціаторами такого заходу стало літературно-мистецьке об'єднання «Багаття Калинове» і його керівник і натхненник Світлана Петрівна Дідківська, які проявили таку ініціативу. І 5 років тому ми вперше тут зібралися і організували такий захід. Я вважаю, що сьогоднішній захід в такий складний для України час показує значимість кожного слова, кожного вислову Тараса Григоровича Шевченка до подій, які відбуваються на теренах нашої держави. Зокрема, поет принципово ставився до рідної мови, і це видно з поеми «Сон». Товхаюсь я, аж землячок спасибі признався з циновими гудзиками, де ти здесь узявся? З України. Так як же ти й говорить не вмієш по-здешньому? Ба ні, кажу, говорить умію, та не хочу. Давайте й ми будемо знати і вміти всі мови, які можемо, але говоритимемо українською і будемо вважати, а не рахувати, як багато хто робить таке. Будемо мати вигляд, а не виглядати. І таке інше. Багато всяких вивертнів є з тієї мови, перекладені сюди кальку, в українську мову. Такі заходи, як сьогодні, я вважаю, допоможуть відчути всім нам, що ми є українці. Шанобливо ставитися до історії, мови і культури нашої України. Адже, як сказав поет, нема на світі України, нема другого Дніпра. Ще раз дякую багаттю Калиновому, шановній Світлані Петрівні, що тримає колектив, тримає всіх нас, вивчають, впроваджують українську мову, українську культуру,
українську пісню. Дякую вам усім. Приймаймо його, не мудро та щиро. Приймаймо, привітай, не кинь сиротою, я кинув діброви. Прилини до мене хоч на одно слово, та про Україну мені заспівай. Я поглядом погляд зустріну, вдивляючись хмурі вуста. Він палко любив Україну, на жаль, Україна не та. Не та, про яку він так мріяв, та вірю я, збудеться так. І всі ті слова, що він сіяв, почнуть на кінець проростать. Розхмариться синє небо, Шевченків освітиться край. Він жив, Україно, для тебе, щоб ти відродилась у рай. Воскресни, моя Україно, Кобзар наш молився за те, помре, поет не помре, не загине, ім'я його вічне, святе. Є дні, що минають і непомітно зникають без сліду, нічого не залишаючи по собі, нічого не знаменуючи собою. Але є день, що ніколи не минає, що завжди з нами, бо він увібрав у себе безсмертне дихання душі, бо він такий великий і небезпечний, як життєдайний дощ, як весняний вітер, як щедре сонце. Україна в долі своїй має такий день. День, який явив світові Шевченка, великого сина, великого народу. В похилій хаті, край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, бита горем. Не на шовкових пелюшках, не у величному палаці, в хатині бідній він родився, серед неволі, тьми і праці. Рік 1814-й. З 26 на 27 лютого старого стилю, темної ночі, перед світом у селі Муринцях на Звенигорщині, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Ендельгарта, блиснув у віконці єдиний на все село вогник. Народилася нова панові кріпацька душа, а в Україні її великий співець Тарас Шевченко. Землі на старий соку набери.
хлопчик ріс мовчазний, чомусь завжди замислений, ніколи не тримався хати, а все тинявся десь по бур'янах, за що прозвали його в сім'ї малим приблудою. Восьмирічного Тараса батьки віддали до дяка в науку. Дивна це була наука. П'яний дяк навчав дітей по церковних книгах. За найменшу провину карав своїх учнів різками. Ти взяла мене, маленького, за руку, і хлопця в школу повела до п'яного дяка в науку. Учись, серденько, коли з нас будуть люди, ти казала. Ось так ріс підростав малий Тарасик, а мати просила у Бога гарної долі для своєї дитини. Шевченко, перша половина, 1849 рік, Косарай. У нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє,
і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять. Гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показати своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми, і ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй здається, все село весь день дивилося б на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я, літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти осталася не Богу, і не осталася нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату. А ти не здужуєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомучениця, села минаєш, плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш. Бо й пташка іноді пізнає і защебече. Он, байстряне се покритка на базар. Безталанна я, де ділася краса твоя тая, що всі люди дивувались. Пропала, немає, все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царину з Христа ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази. А воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мама», велике, найкраще слово, ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого. І будеш щаслива та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила. Та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш не Богу, поки не загинеш меж псами на морозі, де не будь під тином. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. О, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє, втроє б витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубка, може, я грішила, може, Бог за те карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карі очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче, не за себе. Не за батька молилась в неволі, ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду я витерпіть мушу. Страшно сказати, я думала, це напастить душу. Якби не він, може і занапастила. Тяжко було, я думала, о Боже, мій милий, він сирота. Хто без мене його привітає, хто про долю? Про недолю, як я розпитаю, хто сироті у Богому добре слово скаже, хто, як я, обійме його, хто душу покаже. Я так думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота, без матері, без батька осталась. І він один на всім світі, один мене любить. Як почує, що я вбилась, ти себе погубить. Ох, як тяжко. Бабусю, де я? Лебедині, моя пташка, не вставай, ти хвора. Лебедині, чи давно я? Ба ні, завчора. Стривай, стривай, пожар над водою. Жит, будинок, майданівка зовуть Галайтою. Галайтою, яремою себе називає той, що привіз. Де він? Де він? Тепер же я знаю, через тиждень обіцявся прийти за тобою. Через тиждень, раю мій, покою. Бабусенько, минулася лихає година. Той Галай, де мій ярема, по всій Україні його знають. Я бачила, як села горіли. Я бачила кати, ляхи трусилися, мліли. Як хто скаже про Галайду, знають вони, знають,
хто такий і відкіля він, і кого шукає. Мене шукав, мене найшов, орели все закрили. Прилітає же мій соколе, мій голуб осизі. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Ольцем, мене кімінізі, Украйнамнен багрина, мазеримника зенизи, куланчіль то прагина, білий мен курганин, коксюнди я тканимни, дін леїм, днепнін, кутури паканини. Кєде умре, ту не згужу, в ністе мі могіє, посред степу широкего України мівай. І байвани розложисти в житніє перстрому, можна було відіть, слишать, як шмак це грому. Сир Марава Гаравенман, придай плечу Раяса, маш кермал бугли Ачава, ме Українаса, та декава у чіпнастер, веш маля леняса, те шунава сир простала, мро Дніпрозор Яса. Кад умрем, сохранити ме, тамо у могили, серед степе придивне, на милої України, де бих поля широко, і Дніпр, і Прокоп, глядати, чути мого, як пиває громко. Се іу мою, мій інтерін, суль альта коліна, фрала степа де ла мія, белла Україна, ке сі ведано іль Камбрі, іль Дніпр, кон ле ріве, ке сі оде іль меджіто, дерфі месте цито. Квенже мурей, денте реймуа, омільо до наплене, сую техте, омільо до степе, дима сідую кренне, пурку жевале шомсі мосе, левіве ескарпе, куже піс ентандре Дніпру, межір аномокоте. Як помрує, похивається на Україні, мілий, серед степу на кургані запроткає могила, капня змара моє поле, і Дніпро, і обриви була видна, була чутна, як раве бурливе. Що мумра, ми погребете, найдена могила, посеред степи та широке, на Україна мила, та скалити над водата, Дніпер і полята, де се виждат, де се чува, як криве реката. When I die, bury me in my beloved Ukraine, my tomb upon the great mount high, amid the white spring plain. Oh, bury me, then raise you up, and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood, the freedom you have gained, and in the new family, the family of the free, with softly spoken, kindly word, remember also me. Quando muera, enteradme, en una tumba entre la estepa extensa, en mi Ucrania querida, para que los campos dorados y el Dnieper y sus colinas vean y oigan como ruge el rugidor. Wenn ich sterbe, soll zum Grab ihr den Kurgan mir bereiten, in der lieben Ukraine, auf der Steppe der Breiten, wo man Felder sieht, Dnieper und seine Hänge, wo man hören kann, sein Tossen, seine Felden, Sänge. А свій штах і гмах, соль мій блей не майне, свій шен блей міль дестаман, ін майхем Україна. Дібрігемі елентес, берхів днем, дер гройсен, зор, ерзіх, зільзольх, ельгеп, віррайш, дер ройш. Тарас Григорович Шевченко, «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Ех, панувала я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину,
подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає і мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що схоронили там старі батьки? Ех, якби то вони знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти і мати не журились.